вихор, буревій і градобій. Ви на каналі HisTube, мене звати Марія. Давайте будемо розбиратися в цій темі. Чорта часто ототожнюють з вихором, який по-інакшому ще зветься вихреник, крутіль, крутило, завійниця. В українських народних уявленнях є оригінальне пояснення вихору. Говорять, що це ніби крутиться нечиста сила. Але нечиста сила з одним крилом. Тому що як чорт підібрався до Бога, то Янгол відібрав в нього одне крило, і так він зараз вимушений крутитися з одним крилом. Говорять, що крутить вихор, то ймовірно буде дощ. Або вихор можуть ототожнювати з людиною, яка вкоротить собі віку. Якщо людину підхопив вихор, її може спаралізувати або охопити якась інша хвороба. Якщо курку підхопить вихор, то така курка знесе зноска. Ми вже знаємо, що зноска годують, вирощують годованця. Такого зноска обов'язково потрібно десь викинути, ні в якому разі не їсти, і якомога швидше його потрібно позбутися. Також вихор міг зашкодити збіжжю, яке лишилося на полі, недовижати. В такому випадку залишали хрест-навхрест дві жменьки збіжжя, і це мало вберегти збіжжя від того, що вихор його не положить. Говорять, що вихор полюбляє найбільше обідню пору і саме тоді крутиться. Часто вихор з'являється на межі, осідає там, і саме межу в українських народних уявленнях вважають нечистим місцем. Також вихор може з'являтися на роздоріжжі. По суті, вихором являється і річковий вир, то вважають в народі, що це купається нечистий. Подекуди можна було побачити того, хто крутить виром. Для цього потрібно було поглянути на вир крізь домоткане конопляне полотно. Також вважають, що якщо кинути у вир щось залізне, зокрема ніж, то можна поранити нечистого в цьому вихорі. Деколи вважають, що в подобі виру можуть літати знахорі. В українських народних уявленнях вважають, що проста звичайна людина, як побачила вир, потрібно одразу лягати на землю чи присідати, накривати голову руками, ні в якому разі не привертати до себе увагу і не сміятися, тому що це може роздратувати нечистого. І як тільки побачиш вихор, відразу потрібно читати молитви, чи перехреститися 3 рази, чи 9 разів. На деяких територіях говорять, що хреститися потрібно подумки. Також є інші пояснення, як діяти людині, якщо та побачила вихор. На деяких теренах України говорять, що потрібно цьому вихору показати дулю. Але насправді це може ще більше роздраконити, розгнівити цей вихор. Також вважають, що можна щось кинути ще в цей вихор, якимось предметом, який є під рукою, а можна просто зняти з себе. Але знову ж таки, на деяких теренах України вважають, що цього категорично не можна робити, тому що це роздразнить той вихор. Як захист від виру можна використовувати залізні предмети, але ж знову ж таки, в інших випадках це знову ж таки може роздразнити той вихор. Буревій, як і вихор, можуть ототожнювати з весіллям нечистого. Важливо, що в українській народній традиції ні в якому разі для будівництва не використовували деревину, яка була повалена буревієм чи вихором, і не використовували також дерева, в які влучала блискавка, тому що вважалося, що ці дерева буде нести щось недобре для людини. Також з вихором і буревієм ототожнюють також градобій. Градобій в Карпатському регіоні уявляє, що це нечисті на високій скелі, в гірському озері товчуть велику брилу льоду на град. Отож, сьогодні ми з вами говорили про вихор, буревій та градобій і як ці природні явища пояснювали собі в українській міфології. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал та напишіть коментар до цього відео. А якщо є можливість та бажання, можете підтримати мій канал фінансово. Всі реквізити є в описі до цього відео. Дякую за увагу!